Потрійна ДТП сталася на вулиці Героїв Крут. 33-річний водій вантажівки перелаштовувався у сусідню смугу, не пропустив автомобіль «Джилі» та стикнувся з ним. Легковик відкинуло на зустрічну смугу в той час, як по тій рухався автомобіль «Сузуки». Патрульні поліцейські оформили матеріали дорожньо-транспортної пригоди, а також склали на водія вантажівки ДАВ адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Матеріали справи будуть передані до суду. У ДТП, на щастя, ніхто не постраждав, транспортні засоби зазнали механічних ушкоджень.